Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра від виробника Eglon. Це одинарна підвісна люстра, плафон діаметром 35 см. Є ще в колекції модель з плафоном діаметром 26 см. Також пропонуються люстри з 3 та на 5 плафонів, і є до них настільна лампа. Плафон скляний, він тонований в сірий колір з такою дзеркальною поверхнею. Патрон Е27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 6 Вт, видає приблизно 50. Ну і лампа має бути прозорою. Ось так вона виглядає увімкненою, тобто при включенні лампи вона стає абсолютно помітна. Світло через скло, його не дуже багато, лампу треба початково встановлювати максимальної потужності LED-лампу, так, щоб вона споживала більше 10 Вт, тобто 12 або навіть 15. А основний потік світла, він буде тут, в нижній частині, через відкриту частину плафону, але все одно він не дуже яскравий. Тому в якості основного джерела освітлення таку модель можна розглянути, але в тому випадку, коли немає потреби в яскравому освітленні. Це, наприклад, могла б бути і спальня. Якщо така модель буде в кімнаті одна, в кількості однієї штуки, то це кімната площею до 10 квадратних метрів. Висота її максимальна 150 см, мінімальною може бути 35. В такому випадку кріплення буде в цій частині, ну просто впритул до плафону. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 105 мм. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.